Уманська центральна міська лікарня за сприяння благодійників отримала 10 моніторів для комп'ютерів. Їх розподілять по відділеннях закладу. Монітори край необхідні для нашої лікарні, так як наша лікарня працює з Національною службою здоров'я України, а одним із основних умов співпрацювання з даною організацією є передача інформації в Національну службу здоров'я України. Будуть розподілені по відділеннях стаціонару і поліклінічному відділенню. Буде швидко передаватися інформація із лабораторії, рентгена, стаціонарне відділення. Це пришвидшить постановку діагноза. Наша лікарня, дякую фонду «Збережи Україна» і Андрію Дикуну. Ми постійно працюємо з фондом і отримуємо багато різної допомоги для нашої лікарні, яка скерована для надання якісної медичної допомоги нашим пацієнтам.